Прекрасно! Вітаємо місто Хмельницький! Стела із зображенням герба міста Хмельницького офіційно відкрита! Ваші обласки, друзі! Звичайно, продовжуємо наш гарний і сонячний день, друзі! Сьогодні у Хмельницькому на острові Кохання, який посеред Південного Бугу, відкрили стелу з зображенням герба міста. Відроджено в 1990 році як історичний символ Хмельницького. Стелу виготовляли на хмельницькій філії київського підприємства з прокату металу. Його генеральний директор повідомив, коштувала стела приблизно 400 тисяч гривень. Цей проект ми розпочали на початку цього року. За півроку ми виробили цю стелу, встановили її. І маю надію, що вона простоїть довгий час і стане візитівкою вашого міста. Вона зроблена з металу, а також елементи пластику, тобто композиту. Ми маємо надію, що вона простоїть довгий-довгий час і не зіпсується, і не вицвіте. Буде червона, біла, як потрібно. Стела – це подарунок Хмельницькому від приватного підприємства, повідомив директор його хмельницької філії. Я переїхав в Хмельницький достатньо недавно, 2 роки проживаю в Хмельницькому, дуже подобається це місто. І вирішив, що я повинен зробити щось на користь Хмельницькому. Історичний герб Хмельницького з другої половини 17 століття – три схрещені стріли. За словами заступника Хмельницького міського голови Володимира Гончарука, такий герб король подарував за доблесть пораненому 3 списами лицарю Флоріану Шарому із роду Замойських, власників Пласкирова. 3 списи на гербі згодом трансформувалися в 3 стріли. Володимир Гончарук каже, саме таке зображення та в таких кольорах обрали більшістю голосів хмельничани на відкритому конкурсі. Коли ми почали 2017 року розробку бренду міста Хмельницького, тобто є в нас офіційний герб, затвердженим рішенням міської ради, але ми почали такий процес розробки бренду, брендування і затвердження кольорів міста. Ми проводили величезну кількість досліджень про те, з чим асоціюється місто Хмельницький, з якими кольорами, з якими подіями, з якими знаками. І, власне, за результатами відкритого конкурсу, який проводиться в Хмельницькому, власне, цих 3 стріли – це символізоване чи трошки перероблений офіційний герб міста. Він за результатами відкритого голосування був вибраний як бренд, як символ нашого міста Хмельницького. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.